Панночки мої любі, де я вас подію? Хіба в лузі в калиновім по траві посію? Будуть іти косарити, травицю косити. Будуть мої співаночки в траві находити. І зварила пироженьків із самого сира. 24 сама з'їла, 2 газді лишила. І зварила пироженьки та й на солонині. 24 сама з'їла, 2 дала дитині. Їжте, діти, пироженьки, їжте, діти, їжте. А як прийде втечі з міста, а ви не вповіште. А як прийшов втечі з міста, а діти вповіли. Де ви, татку, любі були, ми пироги їли.